Ми продовжуємо центральний проспект Дніпропетровська. Сьогодні з самого ранку виявився заблокованим для транспорту. Його перекрили доведені довідчою хворі, які потребують гемодіалізу. Ось вже 4 місяці, як вони не отримують від держави життєво необхідних препаратів. Водії, які потрапили у величезний затор, хворих почули, а от чи помітили їх чиновники від медицини, знають наші журналісти. От у нього рука, можете показати всім людям, всій Україні, що робиться. Нікому дівчинка просто вмирає, розумієте? Ви бачите, їй грозить відрізати руку. Олені усього 32. Жінка живе лише завдяки діалізним препаратам, які очищують її кров. Вже 2 роки її рука має такий страшний вигляд. Але останні 4 місяці стан катастрофічно погіршився. Держава перестала видавати жінці препарати, які рятували її життя. Тут у мене затрамбірувалась внизу фістула одразу. От вони тут намагалися її спасти. От, нічого не вийшло. От, і от така от у мене безвихідна ситуація. Тобто, як би, моя сім'я не розпалагає такими фінансами. В аналогічній ситуації близько 400 дніпропетровців. Люди фактично на межі життя та смерті. Не дають взагалі вже 4 місяці. У гемоглобін у людей по 62 єдиниці. Єлі ходять вони. Це ж страдають і донорські органи, які пересадили їм. І люди взагалі вже от, умирають багато, тому що гемоглобін низький, вони знаходяться в реанімації. Уже кілька людей йшло із життя. Щоб їх нарешті почули та помітили, ті, у кого в буквальному розумінні вистачило сил прийти, вирішили провести радикальну акцію протесту. З плакатами та закликами врятувати їм життя хворі ходили по пішохідному переходу. В результаті на центральному проспекті Карла Маркса утворився величезний затор. Нерви здавали як у учасників акції, так і у водіїв. Люди запевнили, що це вимушений крок, бо лише так можна отримати хоч якусь відповідь від чиновників. Хочу обратиться к міністру здравоохранения. Почему в департаменте здравоохранения города Днепропетровска и в области сидят люди некомпетентные в медицине? В конце концов, сколько раз можно в Днепропетровске перекрывать улицы? А поки смертельно хворі люди вимушені блокувати рух транспорту, чиновники переконують, що не винуваті. Мовляв, разом зі зростанням курсу долара підскочила і вартість ліків. Як наслідок, постачальник довго не міг визначитись із ціною. Самая большая проблема о том, что не была задекларирована цена, на вчера уже решена Министерством здравоохранения. То есть торги проведены, я думаю, в ближайшее время люди препаратами, которые они хотели бы получать, будут обеспечены. От тільки коли саме люди отримують життєво необхідні ліки, відповіді поки що немає. Зважаючи на це, хворі готові на все. Якщо про їхнє життя не дбає рідна країна, шукатимуть порятунку в іншій. Якщо ж ми, пацієнти нашого відділення і області, не потрібні нашій країні, скажіть, куди нам переїхати? В яку країну нам переїхати? То ли бомжами, то ли, так сказати, політичне убіжище. Тому що по-другому у нас виходить, другого немає.